Люди часто там постять якість води в кранах і деяких, бо в деяких районах вода абсолютно нормальна, в деяких районах у нас є проблеми, і люди постять, не розуміють, от вода має інший там колір, і така проблема є. Ми проводили на протязі місяця промивку. Поясніть, будь ласка, чому складається така, чому складається така ситуація, по-перше, що в одних районах вода може бути абсолютно нормальною, в інших набагато гірша. Що ми для цього зробили і от що люди бачили цей місяць? Да. Ну, так склалось, що протягом минулого року і цього року були перебої з електропостачанням і постійно обладнання включалось-виключалось. За 50 років роботи системи, 520 кілометрів мереж, звичайно, там в трубах був назбирався осад. Ну, плюс велику кількість труб міняли, так. І це теж... Плюс ми міняли водопроводи, теж були включення-відключення. І рух води туди-сюди по трубах, якби скаламутив той осад, який був в трубах, і його необхідно було вимити. Вимити його можливо тільки шляхом промивання трубопроводів, щоб воду вилити на вулицю, її немає інакше куди діти. І ми розробили програму, у нас було 15 районів місто поділено, щоб не відключати абонентів, щоб у всіх була вода. Ми планомірно протягом жовтня місяця в кожному районі відкривали всі пожгідранти і вимивали з водопровода, скажімо так, ту мутність, яка там відбулась. Станом на сьогодні ми вже це промивання по районах завершили. І 8-9 листопада буде дезінфекція мережі шляхом хлорування. Після кожного промивання ми робили відбір води по тих адресах, по яких були протягом літа скарги. І станом на сьогодні ми вийшли на 100%, кругом вода відповідає всім показникам.